Яскраве зелене листя і справжні крупні лимони. Це двометрове екзотичне дерево уже понад 25 років росте у Запорізькому міському дитячому ботанічному саду. Виростити лимонне дерево можливо і у власній квартирі. Оскільки лимон – субтропічна рослина, тому для його пророщення у домашніх умовах треба дотримуватися температурного режиму. Це 25-27 градусів, тобто це температура, яка трішечки вища, ніж середня температура в наших кімнатах, та вологості також, приблизно десь 80-85%. Посадити лимон доволі просто. Нам знадобляться кілька кісточок. Важливо, щоб вони були щойно вийняті. Про всяк випадок будемо саджати одразу кілька. Можливо, частина із них не дасть результату. Також треба запастися маленькими горщиками. Згодяться навіть звичайні одноразові стаканчики. На дно горщика кладемо дренаж і засипаємо підготовлений ґрунт. Занурюємо по одній кісточці у кожен вазон на глибину 3 см. І поливаємо. Перші паростки мають з'явитися уже через 3 тижні. Щодо плодів, раніше ніж через 10 років на них чекати не варто. А от плід власної уяви може втілитися у незвичному оформленні рослини. Із перших маленьких гілочок нескладно створити бонсай. Для цього можна взяти 3 проростки, ось, можливо навіть кісточки, сплести їх у вигляді косички, ось, та доглядати за ними в подальшому, подальші роки, відгибаючи гілочки бокові, створюючи її таку форму, відповідно до тої, якої ми бачимо її в подальшому. Поливати лимони потрібно тричі на тиждень у спекотну погоду і двічі у прохолодну. Та щороку пересаджувати у більший вазон.